Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 29 лютого, понеділок. Це 732-й день анексії Криму. 4 кримчан, обвинувачених у терористичній діяльності та участі в ісламській партії Хізбут Тахрір, залишили під вартою до 8 квітня. Верховний суд окупованого Криму залишив під вартою Енвера Бекірова, Вадима Сюрока, Мусліма Алієва і Емір Усійна Куку. 11 лютого в Криму почалася хвиля обшуків в будинках кримських татар. Їх без рішення суду оголосили терористами. 8 з 12 затриманих відпустили. Серед затриманих були громадські активісти. Зокрема, Емір Усейн Куку до арешту займався правозахисною діяльністю. Фіксував випадки порушення прав людини в Криму. Координатор громадянського корпусу «Азов» Станіслав Краснов був затриманий вчора співробітниками СБУ. Правоохоронці звинуватили його у співпраці з головним розвідувальним управлінням Збройних сил Російської Федерації. Сьогодні на брифінгу керівник апарату голови СБУ Олександр Ткачук заявив, що Краснов передав російській стороні список членів «Азова», а також готував вбивство одного з активістів, які зараз знаходяться в Херсонській області на адміністративному кордоні з Кримом. Станіслав Краснов – один з активістів Майдану і організаторів блокади Криму. Наразі Краснова поки звинувачують лише в незаконному зберіганні вибухових речовин. В Азові причетність Станіслава Краснова до ГРУ не вірять і готові внести за нього заставу, якщо дозволить суд. Адвокат же заявив про тортури і побиття затриманого. Я не вірю 100%, що Стас має причетність до якихось справ, тим більше там з ГРУ або там терактів і тому подібних речей. А дівчину, Оксану, її затримали, тому що це її хлопець, фактично за компанією, тому що вона знаходилась в одному місці зі Стасом. Власне, шокований побаченим. На Станіславу нема живого місця. Весь в синцях побитий, всі ноги, вся голова. Тобто, і, власне, шокований від почутого. Мова йде про те, що на сьогоднішній день Станіслав обвинувачується нібито по статті 263. Це незаконне зберігання зброї. Все відбувалося, власне, вчора на Бориспільській трасі біля автозаправки «Сакар», де невідомі особи без розпізнавальних знаків з автоматичною зброєю. Його спочатку затримали, потім зв'язали руки, ноги, очі скотчем, затягнули в ліс і біля 6 годин катували, вимагаючи від нього визнати, що він неподалік заховав зброю. Після цього його цими ж людьми було доставлено в приміщення Служби безпеки України на вулиці Володимирській. При цьому з ним була його дівчина. На південному узбережжі Криму за ніч згоріло 12 автівок. Одна машина в Алушті, 4 в Ялті, ще 3 в Масандрі і 4 в Семіїзі. Рятувальники не встигли загасити більшість авто, бо виклики про загоряння отримали майже одночасно. У січні в Алушті та Ялті вже були масові загоряння. За підозрою в підпалах російські силовики заарештували Муеддіна Альвапова. Проте серія підпалів почалася знов. У Криму знов почалися відключення електроенергії. Без світла лишилося кілька міст і селищ півострова. Російська адміністрація Криму виправдовується нібито підключенням третьої нитки енергомосту. В Сімферополі вимкнули вуличне освітлення, в Євпаторії обмежили рух трамваїв, вимкнули ліфти та скоротили заняття у школах. В Севастополі обмежили вуличне освітлення та рух тролейбусів. У Сімферополі 3 новонародженим вручили повістки до армії. А захід Росії «Славні сини» було приурочено до Дня російського захисника вітчизни. 3 немовлятам-хлопчикам урочисто вручили свідоцтво про народження, а разом з ними представник відділу військового комісаріату республіки вручив їм повістки в армію на 24 січня 2032 року. На адміністративному кордоні з Кримом затримали 3 активістів. Членів Українського культурного центру, який функціонує в Криму, затримали російські силовики на в'їзді на півострів. Про це заявила керівник Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. 2 пізніше відпустили. Підстави для затримання невідомі, з активістами немає зв'язку. Офіційні коментарі силових відомств анексованого Криму відсутні.
саме зараз на пункті Чонгар щонайменше нам відомо про затримання 3 активістів, українських активістів Українського культурного центру. Це Михайло Ботрах, це Галина Балабан, а також Ірина Данилович. Зараз вони затримані російськими органами силовими, ФСБ. Крім того, нам зараз невідомо, що саме з ними відбувається. Вони їхали з Києва, поверталися додому, до Криму. Вони мешкають у Симферополі. На сьогодні вони є затриманими. Ми не знаємо підстав і не маємо нормального зв'язку з ними. Крим у нашому серці. Крим – це Україна. Прикордонники у Генічеському районі Херсонської області роздають листівки усім, хто в'їжджає чи виїжджає з анексованого Криму. Тим самим вони хочуть підтримати кримчан і дають зрозуміти, що Крим буде звільнений від окупантів. Багато хто в Криму вважає, що Україна про них забула. Ми не забули, ми пам'ятаємо, що Крим – це Україна, і ми вирішили підготувати матеріали, листівки. Ми їх роздаємо, щоб нагадати, що Збройні сили рано чи пізно повернуть Крим в Україну. У Львові кримчан забирали в автозаки. Акцію «Перформанс Крим» у центрі міста присвятили порушенню прав людини на півострові. У виставі брали участь близько 50 людей. Таким чином спробували передати атмосферу, яка панує на півострові, та розказати про політв'язнів, викрадених та вбитих. У театралізованій формі активісти відтворили події захоплення півострова російськими військами, порушення кордонів, поява зелених чоловічків, арешти активістів. Активіст був викрадений 3 березня 2014 року в центрі Симферополя. Через 10 днів його закатоване тіло було знайдено в лісі. Сергій Кокурін, прапорщик Збройних сил України. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! У Стамбулі протестували проти російської окупації Криму. Активісти зібралися у знак протесту проти анексії Криму Росією. Акція в Туреччині відбулася з нагоди другої річниці окупації. Наприкінці мітингу учасники ходи виконали кримсько-татарський гімн «Ант еткенмен» і поклали чорний вінок до російського консульства як символ жалоби. Українці Європи вийшли на маніфестацію. В неділю в Італії, Португалії, Іспанії та Франції люди вийшли на ходу в знак протесту проти російської агресії в Україні. Учасники акції, переважно українці, тримали в руках український державний прапор та прапор кримсько-татарського народу. Згадали про становище кримсько-татарського народу в умовах окупації, про політичних в'язнів та війну на сході країни. Хода пройшла під пісню Джамали 1944. Кримчанка взяла 2 золота на Кубку світу з художньої гімнастики. Українська гімнастка Ганна Різаддінова завоювала 2 золоті медалі на етапі Кубку світу з художньої гімнастики в Фінляндії. Виступ Різаддінової з обручем та вправою стрічкою оцінили найвищим балом. Різаддінова виступала в фіналах з авторською програмою і загалом завоювала 5 медалей. Pitkä matka vielä tuonne, kun mennään kohti elokuun kisoja.
samalla kun saadaan tämä viimeinen kilpailusuoritus päätökseen, niin voi kyllä todeta, että nämä Espoon maailmankilpailun. Ja mihin yltää Risadinova tänään nauhasuorituksellaan? Kyllä, ykköseksi menee. Huikeaa sarjaa tekee ukrainalainen tänään näissä välinekohtaisissa finaaleissa. Onnittelut myös Irina Blokhinalle, hänen valmentajalleen. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску з Ельдаром Курцеїтовим. Залишайтеся на АТР. До побачення.